Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Сьогодні зранку український далекобійний дрон уразив НПЗ «Газпром» «Нафтохім» «Салават» у Російській Республіці Башкортостан. За словами джерел Української правди, це був дрон Служби безпеки України, який встановив історичний рекорд, подолавши відстань у 1500 метрів, кілометрів. І щодо фронту, сьогодні ворог прорвався у Красногорівку, але Збройні сили заблокували штурмові групи, знищили частину штурмовиків Російської Федерації. Про все це і про ситуацію на фронті загалом далі буду говорити із Романом Погорілим, співзасновником, аналітиком мапи, яку всі ми знаємо, Deep State. Пане Романе, добрий день. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Як ви прокоментуєте 1500 кілометрів рекорд сьогоднішній? Кажуть, що це СБУ. Дрон, який вразив НПЗ в Росії. Там не просто дрон, там цілий літак вчергове. Тут знову привіт ППО Російської Федерації. Ну, тут сказати тільки одне, що це буде продовжуватися доти, доки російські війська будуть перебувати на наші території. І ми бачимо, що все частіше і знову продовжується ураження НПЗ. Це один з тих слабких місць Московії. Відповідно, ми будемо і далі продовжувати бити. І сподіваюся, що жодні якісь там заперечення, поради і ще щось з боку наших партнерів не повпливає на ці всі дії. Ну, а оці 1500 кілометрів, чи означає це, що Україна винаходить все більш кращі нові засоби ураження? Про які технічні засоби тут йдеться? Ну, ми бачимо, що наша країна не стоїть на місці, вона також працює над вдосконаленням, над розробкою безпілотних літальних апаратів. Ми давно вже над цим працюємо. Трохи треба був час, бо багато хто там вимагав одразу, а де наші дрони, де наші розробки. І зараз ми бачимо результати цієї роботи, і не тільки в повітрі, а й на воді, і безпосередньо на лінії бойового зіткнення, і в тилу, і в глибині Московії. Тобто робота йде, і сподіваюся, знову ж таки, що вона буде і далі розвиватися, і ця дистанція, вона буде збільшуватися. Давайте про ситуацію на фронті на території України. Ми всі уважно дивимося на карту Deep State, і виникає питання. Ворог зараз намагається розсіяти свої сили, розтягує лінію фронту, чи навпаки десь зосереджується і концентруючись на окремих ділянках, має в планах бити потужно таким чином? Наступають вони всюди, Де тільки можна, але у них є одна з таких тактик, коли вони мають якісь успіхи, якісь просування, звичайно, що вони там концентрують свої сили, стягують туди всі там резерви, які є в тому районі, і починають тиснути саме на те місце для подальшого просування, для розвитку успіхів. Це можна було послідкувати в районі Авдіївки, зараз це ще можна послідкувати біля Мар'їнки, зокрема в Красногорівці, Лиман, там Куп'янськ, тобто тільки десь якісь слабке місце вони знаходять, вони одразу починають туди натискати. Але якісь просування, спроби, вони відбуваються всюди, і так само продовжуються пошуки оцих слабких місць, там розвідка бою, прощупування. Десь група просовується, десь просувається, десь ціла колона, тобто великими штурмами. Але оця динаміка, вона відбувається, на жаль, без перестану. Зокрема, використовується велика кількість піхоти, в першу чергу, якою вони тиснуть, вони її не шкодують абсолютно, у них такий підхід, помре одна група, прийде інша. І оцими просуваннями навіть по одному, по два піхотинця десь закріпитися в якійсь ямі, погребі, там будь-де, там навіть під підбитою технікою, вони використовують таку можливість, щоб закріплятися, насичуватися і продовжувати подальше просування в якомусь районі. Добре, це в цілому. Якщо пройтися по окремих напрямках, Бахмутський напрямок. Я просто пригадую, моя колега, воєнна кореспондентка Ольга Кириленко, буквально днями говорила, що росіяни тепер не через забудову, а через ліс намагаються просунутися у місто Часів'яр. Що у Часовому Яру вашими очима, що ви бачите взагалом на Бахмутському напрямку? Вони вже цю тактику проводили досить давно,
ще з самих початкових активних дій, наприклад, є на східних околицях Часового Яру, в тій приватній частині, є ліс на північ від цієї частини, і вони там постійно пробували закріплятися, насичувати піхотою. У них там стояла навіть задача, щоб розвивати там подальше просування. Ми бачили дуже часто і ураження з боку наших бійців, зокрема скидами, там артилерією. Тобто оця вся лісиста місцевість, вона по суті одна з тих частин, куди вони намагаються зайти зі сторони Богданівки і в цілому з будь-яких місць, де можна просуватися. Зараз вони пробують підібратися до каналу, відповідно його треба їм перейти, щоб продовжувати рух в сторону Часового Яру. Йдуть важкі бої за Іванівське, де ворог намагається повністю окупувати населений пункт, просуватися далі по трасі, зокрема це їм дасть можливість з південної частини вийти до Часового Яру, зокрема там вже і мікрорайон новий буде, але зараз там ситуація не така активна, як була раніше, більш-менш вона стабілізувалася завдяки і новоприбулим бригадам, і в цілому старанням сил оборони. Ворог концентрує свої сили в тому районі, підтягує нові, формує оцей ударний кулак для відновлення активних бойових дій, хоча знову ж таки спроби там прориватися навіть по декілька осіб до того ж самого каналу, вони є постійно. Обстріли – це одна з тих найбільш активних, мабуть, зараз частин, яка відбувається, активна робота авіації, ворог рівняє все з землею, на жаль, все місто застосовується скиди авіаційних бомб, тона, півтори, там, 500 кілограм, тобто ті ж самі ФАБи, КАБи, інші засоби вогневого ураження застосовуються по місту і в цілому по позиціях наших бійців, але бачимо, що і за останній час змін по лінії бойового зіткнення там немає, і бачимо, що наші бійці тримаються і готові зустрічати московитів будь-коли. А що на Авдіївському напрямку, або, як зараз кажуть, вже Покровському напрямку, ну, зокрема, сам Покровськ, Торецький, який згадували як потенційні місця після просування росіян, де вони, власне, можуть продовжити свій наступ. В цілому, що ви можете сказати станом на сьогодні? До Покровська там ще дуже далеко, так? Дуже активно його почали останнім часом обговорювати, так нібито вже московити підібрались до нього. Зараз ми бачимо, де проходить лінія бойового зіткнення. На жаль, ситуація складається не дуже сприятливою, так як є просування. Їх за останній час там багатенько. Зараз вже йде обговорення боїв в районі там Архангельського, за Очеретиним в районі Новоолександрівки, потім, якщо говорити південніше, біля Соловйового. Соловйового вони постійно здійснюють якісь накати в сторону Соколу, там і техніка вже застосовується, ну, в основному там БМП, НТЛБ, на яких вони штурмують з десантом, як завжди, бо там також основна сила ворога – це піхота. Вони лізуть, як таргани, всюди, десь намагаються закріпитися, підповзти. На жаль, здійснюються обстріли артилерією, авіацією. До речі, ось зараз ходить вже новина про збиття чергового літака московитів. Тобто ще один показник, що вона працює на лінії бойового зіткнення. Є повідомлення з району Уманського, але зараз вона на уточненні. Чи підтверджується чи ні там їхні просування в цілому. Рухаються вони і в районі Первомайського в сторону Нетайлово, тобто вся зона активна, вони пробують закріплятися, відповідно окуповувати населені пункти, більшість від яких вже не залишилось абсолютно нічого, там московити їх просто стерли з лиця землі, і це одна з їхніх тактик також, коли не можуть взяти в бояк, вони просто рівняють все, що до такого ступеню, що просто неможливо там перебувати. Відповідно, спроби щодня, зараз важливі бої, важливі такі моменти відбуваються саме в районі Очеретиного, на висоті, де ворог намагається рухатися і в сторону прогресу, в сторону в цілому там наступного населеного пункту Миколаївка, ще одна висота важлива, яка відкриває оперативний простір до Покровська, але це дуже-дуже далеко, дуже довго. Віримо в наші збройні сили, в сили оборони, які тримають позиції.
Ворог намагається от собі відкрити простір для подальшого просування, і відповідно у них ще одна задача в районі Очеретиного, яку вони хочуть досягти, це вийти і взяти як мінімум під вогневий контроль дуже важливу логістичну трасу Покров-Смирноград-Костянтинівка. Але бої тривають, тому тут уже треба слідкувати за розвитком подій. Ну, знову ж таки, моя колега Ольга Кириленко днями говорила про те, що лише там кілометрів 10 лишається до цієї траси від Очеретиного, а це дуже-дуже мало у воєнному плані, і тому швидше за все вони дійдуть і до траси, і, ну, тобто, тут питання в іншому. Виникають зараз нові загрози, принципово нові загрози на тлі очікування оцього великого наступу наприкінці травня, на початку червня. Чи буде повсти далі? Ну, знову ж таки, тут необхідно розділяти великий наступ. Наступ, він вже йде, і Авдіївка це демонструє, район Авдіївки прекрасно, скільки вже сил було застосовано, скільки техніки там ще за часів, коли бої йшли в районі Тоненького, між Тоненьким і Уманським, в районі Бердичів. Там більше сотні там техніки вже спалено, було застосовано, і ну це вже можна сказати, що це величезний наступ. Та кількість піхоти, яка застосовується зараз, вона є колосальною, і наші бійці це щодня і щоночі відбувають. Про травень-червень, ну останнім часом почали фігурувати, зокрема, інші райони, де очікуються такі більш активні дії. Якщо говорити про трасу там 10 кілометрів, звичайно, загроза вона є завжди, і загроза вже була, коли ворог підбирався до Очеретиного, до тієї ключової висоти в тому районі. Але ворогу ще ж необхідно закріпитися і відповідно виставити засоби вогневого ураження, щоб там полювати на ту ж саму логістику. Звичайно, що він намагається це зробити, але поряд і наші сили оборони, які докладають максимальних зусиль, щоб цього не допустити. З нашого боку теж наносяться удари у відповідь, відбуваються атаки, є намагання стабілізувати ситуацію. Тобто тут важко зробити якісь висновки. Про потенційні загрози можна говорити, і ми вже про них сказали, там траса, подальше просування, але все залежить від обставин, тому що обставини можуть змінюватися як з боку ворога, так і з боку з нашої сторони. Від будь-яких чинників, це вже приклад був нещодавно і в районі Очеретиного. Тобто тут необхідно слідкувати за фактами і за тим, як розвиваються події. Добре, далі прошу прокоментувати Новопавлівський напрямок, або, як раніше говорили, Мар'їнський. От буквально сьогодні угрупування «Хортиця» повідомило, що ворог просунувся у Красногорівку, але ЗСУ заблокували штурмовиків, а потім ще й знищили декілька штурмовиків Російської Федерації. Наскільки важлива для оборони Красногорівка, що вам відомо на цій ділянці? Красногорівка, ну там в самому населеному пункті вже давно відбуваються бої. Ворог встиг на околицях і закріпитися, і постійно здійснює насичення в першу чергу особовим складом, піхотою, там приватний сектор, в цілому околиць. Постійно суне туди техніка, яка є як і підтримкою вогневою, так і доставкою десанту або просто для якоїсь роботи. Ми бачили там, до речі, район Красногорівки став одним з тим районом, де почали от застосовуватися ці в лапках нові технології московитів з листами обшитими броні там металу танків з ребами. І ми бачимо, що таких прикладів стає все більше і більше. Щодо просування, там ну був зазначений завод, куди там нібито прорвалися московити. Це вже було і неодноразово, і було раніше. Наші військові звідти вибивали і вибивають московитів. Якраз от це одна з їхніх цілей там закріпитися, і це по суті в тому населеному пункті, можливо, навіть єдине місце, де от можна так закріпитися, щоб вести подальші бойові дії, і воно є важливим. Тому не просто так ворог націлився на нього. І зараз от постійно відбуваються ці спроби, навіть з бонзай-атаками, як уже там раніше зазначалося. Тобто, коли вони просто намагаються залетіти на великій швидкості безпосередньо в цей район, там закріпитися, піхота сховатися.
Бої тривають, дуже складна ситуація, бо ворог сконцентрував там теж велику силу. Вони підтягнули ще раніше туди додаткові резерви, додаткові підрозділи, і от вони їх реалізовують. Постійні обстріли, робота й авіацією, там вже були навіть кадри застосування фабів, які є досить потужними. Тобто та ж сама тактика, не можеш взяти, руйнуй і рівняй все з землею. От зараз це відбувається з Красногорівкою, яка поступово теж фізично зникає, бо після таких активних обстрілів там ще скоро нічого теж не залишиться. Добре, в мене є ще питання. Я звернув увагу останнім часом на непорозуміння навколо Deep State. І як розуміти мапу Deep State? Власне, журналіст «Української правди», та ж Ольга Кириленко, повідомляла, що військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади утримують кілька позицій на дачах на півночі Новомихайлівки, що розташована під окупованою Мар'їнкою. В цей час на мапі Deep State вся Новомихайлівка була вже червоною, тобто ніби захопленою росіянами. Як ви це прокоментуєте? Чому, власне, от такі непорозуміння стаються? Ну, я б не сказав там прям непорозуміння. По-перше, зазначалося, що в тому районі є вогневий контроль. І це дійсно так. Наші бійці постійно наносять ураження по ворогу, і вже були неодноразові кадри. Було візуальне підтвердження перебування в Новомихайлівці ворога. За нашою інформацією, от все, як є на позначенні, тобто там тривають важкі бої. Ситуація дуже динамічна, якщо говорити позиційно і в цілому обговорювати якісь конкретні позиції, то це дуже динамічна справа, на яку не, ну, по якій не можна робити прям точну аналітику, тому що це там спостережний пункт, їх дуже багато, і вони там переходять з рук в руки, або там втрачається один, одразу з'являється інший. Тут про більш масштабні якісь моменти. Зараз ворог намагається лізти південніше від Новомихайлівки, тобто по лінії траси там Вугледар-Водяни-Костянтинівка, ці штурми відбуваються постійно з допомогою техніки і піхоти. Північніше від Новомихайлівки теж уже неодноразово навіть були кадри руху техніки, яку спалювали наші бійці. Там тривають активні бойові дії, але от бачимо, відповідно, і за нашою інформацією, позначення на мапі такою, яка вона є, а там вже побачимо, як будуть розвиватися події. Як ви прогнозуєте на Куп'янському, Херсонському напрямку на півночі розвиток подій? Знову ж таки, ви кажете, що наступ росіян він триває постійно, і з цим важко не погодитись, але і командування військове, і політичне керівництво наголошують на тому, що щось нове буде відбуватися в травні і в червні. Які у вас прогнози, яке бачення на от тих саме напрямках, які зараз не найбільш гарячі на перший погляд? Чи стане там гаряче? Якщо говорити на район Куп'янська, він вже починає бути гарячим знову, так як ми бачимо збільшення активності бойових дій. З'являються навіть, були позначені на мапі, на жаль, було просування ворога, там район Кислівка, зокрема, наприклад, Котлярівка. Якщо говорити південніше, там в районі Новоселівського не пробують штурмувати. Вони сконцентрували там сили раніше, ми теж про це неодноразово зазначали, що вони стягують туди додаткові підрозділи, почалася активізація не нова, тобто постійні штурми відбувалися в районі Синьківки, вони по тому лісу з лиману першого лізуть безперебійно, і наші бійці вдень і вночі, це буквально, от реально вони вдень і вночі працюють як мінімум скидами, тому що навіть по одному, по двох піхотинцях, і це одна з тих тактик, яку обрали підрозділи, які перебувають там московитів, лізти по одному, по два, просто там від дерева до дерева закріплятися, насичуватися в якомусь районі для подальшого просування. І наші бійці от їх вишукують, вислідковують і наносять удари. Ця активність вона була постійно, як і по всьому відтинку, там від Масютівки до там тої самої Табаївки. Але зараз пішла більша активізація, тобто застосовуються більші сили, там спроби штурму тиснуть дуже сильно зараз на ту ж саму Синьківку, якою вони намагаються вже володіти досить довгий час і безуспішно там лінія бойового зіткнення тримається. Підрозділи тримаються, але ось ми побачили цю активізацію.
Якщо говорити про інші місця, ну, можна сказати про ту ж саму інформацію від головного управління розвідки щодо там накопичення в районі Харківщини і перебування особового складу ворога в певній кількості. І це так співпало з тими часовими рамками червень, про які нам говорять, що щось довго очікується. Не можна робити якихось висновків і не можна робити якихось прогнозів, тому що це дуже, дуже така клопітка і дуже така важка тема. Нам необхідно бути готовим до розвитку будь-яких подій, тому що щодня і щоночі ми перебуваємо у вирі подій війни. Це війна, і вона може набирати будь-якого розвитку. Суспільство вже не один день в цьому живе, і ми маємо бути готові. З приводу бійців Сил оборони, вони тримають свої позиції, якщо говорити про північні кордони, там підрозділи українських військових завжди контролюють ситуацію, вони готові зустрічати ворога, і ми бачимо, що наші кордони готуються до цього. Якщо говорити про активність ворога, постійні обстріли, діяльність диверсійно-розвідувальних груп, вона була без перестану, і це не новина. Постійні спроби там зайти на нашу територію, вчиняти якісь дестабілізуючі дії, підриви, там вбивства, грабежі, мародерства, це все було і воно продовжується. Якщо говорити про щось масштабніше, покаже тільки час, як будуть розвиватися події, чи буде насичення в подальшому, чи буде реалізація цих сил, які вони там збирають, чи тому що це теж такі собі моменти, що вони постійно там чи десь насичують, інформаційно підігрівають, роблять переміщення. Буває так, що вони підтягують до кордонів, а потім якісь підрозділи опиняються безпосередньо на окупованих територіях в зоні бойових дій. Тому, звичайно, що дзвіночки тривожні, але тримаємо руку на пульсі, маємо бути готові до всього. Тому що це війна, а історія показала уже не один раз, що московити люблять повертатися, тому тут може бути не виключення. Дякую вам за розмову. Роман Погорілий, співзасновник, аналітик Deep State, був моїм співрозмовником. На все добре, друзі, ви долучайтеся у коментарях. І якщо вам дуже цікаво, прям хвилина в хвилину бачити, що відбувається на фронті, скористайтеся сайтом Правда.com.ua. Окрім цього, підпишіться на Українську правду в усіх соцмережах. Ну і долучайтеся до клубу Української правди.